Ігор, білоруський доброволець, більш відомий як Янкі, перевіряє кінські сили, які вже незабаром гарчатимуть на бойових завданнях. Наш підрозділ залежить повністю від машин. Машина – це така річ, як розхідник. Вона пошкоджується від артилерії, від своїх внутрішніх поломок, тому що проходить величезний кілометраж за маленький проміжок часу, невластивий у звичному житті, тому автомобілі завжди потрібні. Добровольчий білоруський корпус, бригада «Азов» та третя штурмова, а ще новоутворений підрозділ БПЛА. Сьогодні вони отримали поповнення у свої автопарки. В цих автівках евакуація, доставлення БК, виїзд на позиції, їзда на полігоні і багато інших військових завдань. Вони ламаються дуже часто, їх підривають, вони грузнуть у багнюці, їх не можуть витягнути під час обстрілу. L200, вона більш-менш живуча машина, от по надіжності, надійна, можна так сказати. Ну, я коли їздив на різних машинах, і L200 поки на першому місці. Благодійники Дніпропетровщини, спортсмени та бізнесмени передають військовим одразу 7 автомобілів. 3 з них пригнали з Німеччини. Середня вартість одного – близько 8 000 доларів. На пошук, закупівлю та технічне обслуговування пішло 4 місяці. Як тільки вони приїхали, є певні наші дружні СТО, куди ми їх загнали. Там повністю їх перебрали, все зробили, дали на це відповідні документи, які сюди в ці автівки прилажуються. Якщо там щось поламається, вони можуть набрати на ТСТО і приїхати, там їм все відремонтують. Ми впевнені, що зазначені автівки будуть сприятимуть сумлінному виконанню бойових задач. Знайти автомобіль для бойових завдань дедалі важче, розповідають і волонтери, і військові. Добру машину дуже важко знайти, тому що всі вже розкупили і вже всі знищені таких років, які ще їздять і щось можуть. А вже новіші, вони вже дуже дорогі. Альтернатива є, щоб наша країна почала закупати якісь автівки з якогось заводу. Пропозиція, да, цим потрібно, щоб або ми створили якийсь завод, або ми зв'язалися з яким заводом, які зможуть нам робити автівки під нашу роботу. А роботи, зізнаються захисники, у них на нулі чимало. Великі території стали замінованими, артилерії стало більше. Більше артилерії, ніж було до цього. В основному це мінування, тяжкодоступні місця. В українців завжди дух буде на висоті, тому що вони борються століттями. І в кожного українця має бути під коренем закладена війна. Тим більше з таким ворогом, як росіяни. З Дніпропетровської області Олена Медалюк, Ігор Лисковець, подробиці телеканал «Інтермарафон», «Єдині новини».